Привіт всім! Мене звати Зайдар Алекс, я студент стоматологічного факультету 2-го курсу. Сьогодні вам хочу розповісти про здоровий спосіб життя. Здоровий спосіб життя передбачає управління стресом, відмову від шкідливих звичок, які можуть шкодити нашому здоров'ю, і забезпечення психологічного благополуччя. Регулярні прогулянки на свіжому повітрі, релаксаційні вправи та розвивання соціальних зв'язків також сприяють підтримці здоров'я. У здоровому образі життя ключовою є гігієна сну, що дозволяє організму відновлюватися. Також важливо вживати достатню кількість води, щоб підтримувати гідратацію тіла. Регулярні медитації та практика ментальної гігієни сприяють зниженню рівня стресу та покращенню психологічного здоров'я. Куріння негативно впливає на серце та серцево-судинну систему. Вдихання тютюнового диму призводить до виникнення атеросклерозу, збільшує ризик утворення тромбів, а також зменшує еластичність судин. Це може призвести до високого артеріального тиску, серцевих нападів, інсультів та інших серцево-судинних захворювань. Позбутися звички куріння може значно зменшити ризики для здоров'я серця та поліпшити його функцію. А ще більше про роботу нашого серця та інших органів ви можете дізнатися в Одеському національному медичному університеті.